час для новин. І разом зі своїми колегами я вже готова розповісти про події четверга, 13 січня. Чим запам'ятається цей день, чим порадує та над чим змусить замислитись, дізнаєтесь за мить після короткого анонсу. Готовність 95%. Міський голова проінспектував реконструкцію третьої амбулаторії. Покровчан запрошують на щеплення. В наявності є вакцини Pfizer та CoronaVac. Перше рішення є. Завершився розгляд справи про відсторонення від роботи через відмову вакцинуватись. Ті, що дарують тепло та затишок, міський голова відвідав будинки сімейного типу. Учні Покровського професійного ліцею поринули у витоки становлення вугледобувної галузі в нашому регіоні. Сьогодні вранці під час своїх традиційних об'їздів громадою мер міста Руслан Требушкін перевірив хід ремонтних робіт в амбулаторії номер 3. Ремонтувати ліве крило приміщення розпочали ще у вересні, і сьогодні роботи практично на завершальному етапі. Коли планують розпочати прийом пацієнтів? Дивіться далі. Красиво. Красиво, і саме головне то, що їм хотілося. 2,5 мільйони гривень. Саме стільки коштів, отриманих від НСЗУ, витрачено на ремонт лівого крила амбулаторії номер 3. Зараз роботи на завершальному етапі. Практично готова конференц-зала, кабінети для сімейних лікарів, вбиральні та коридори. В этом крыле будут также принимать семейные врачи. У нас здесь планируется лаборатория и планируется красная зона. То есть для того, чтобы разделить потоки, люди температурящие, с инфекцией, будут приниматься на отдельном входе. Тут працюватимуть 5 сімейних лікарів, а з серпня, може, й більше. Вестимуть прийом маломобільних груп населення. Розмістять кабінети вакцинації дітей та кабінет щеплення проти COVID-19. А головне, буде працювати червона зона, яка матиме окремий вхід з двору. Створення комфортних условий для наших жителей, для работников нашего первичного уровня медицины – это приоритетное задание на сегодняшний день для Покровской власти. И я хочу сказать, что сегодня, посмотрев ход работ амбулатории, видно, что подрядчик работает качественно, видно, что подход серьезный и качество работ, по-моему, достаточно высокое. Як зазначила заступниця Покровського міського голови Маргарита Ідрісова, 2022 рік оголошений у медицині роком реконструкції і ремонтів амбулаторій. Тому ці об'єкти завершають під пильним контролем можновладців. Ми дуже продвинулися в покращенні матеріально-технічної бази наших поліклінік, наших амбулаторій. Ми бачимо, наскільки якісно підрядник виконує свої обов'язки. Звичайно, під пильним наглядом директора центру. Ну і хочу сказати про те, що в нас вже буде не тільки покращені стіни, а й нова філософія щодо підходу роботи з пацієнтами. За словами підрядника, ліве крило амбулаторії готове вже на 95%. Тут були проведені масштабні роботи. Штукатурку довелось відбивати до цегли, повністю замінювати підлогу. По суті, працювати починали у голому приміщенні. Ми старалися зробити це все швидше, працювали без вихідних, практично були одні вихідні. Зробили ми щитову нову, зробили якісь комунікації нові, приложили, зробили туалет на 3 кабінки, і ще вхідну групу будемо міняти, для маломобільних груп доповнення, улучшення. Після завершення ремонтних робіт у кабінетах почнуть встановлювати нове медичне обладнання. А щоб остаточно оновити вигляд усієї амбулаторії, проведуть реконструкцію фасаду, зроблять додаткові місця для паркування та виконають благоустрій території. Як зазначив міський голова, щоб було і комфортно, і естетично. І можновладці сподіваються, що така реконструкція змінить і підхід лікарів до своїх пацієнтів. Учора в Україні виявили понад 10 тисяч випадків ковіду, найбільше з 11 грудня. Близько 1000 випадків зафіксовано в Києві та на Прикарпатті. Померла від коронавірусу за добу 191 людина. Триває і кампанія з вакцинації. Загалом в Україні вже зробили понад 29 мільйонів щеплень від ковід.
За минулу добу щеплення зробили більше 102 тисяч осіб. 5 днів на тиждень чекають на охочих щепитись у 3-й Покровській амбулаторії. І людей, що прагнуть вакцинуватись, вистачає. Здебільшого нині приходять, аби отримати другу дозу Pfizer чи CoronaVac. На яку вакцину записаний? Pfizer. А то в тілі буде? Олег – один із тих, хто вирішив пройти повний курс вакцинації, адже вважає, здоров'я – це найголовніше, і про нього треба дбати. Поряд ще зо 20 громадян, які також прийшли на щеплення. Безусловно, переживаємо за своє здоров'я, тому що це найдорожче, що у людина є. І в силу того прийняли рішення, і вакцинацію пройшли всі сім'єю. Здоров'я зберегли, так сказати. Ну а що, треба? Попробуємо. Хоча, якою вакциною вакцинувалися? Модерну. Ну, зараз модерна нету, буду Pfizer робити. Ну, можна совміщати. Ольга на ковід вже перехворіла і не має бажання підхопити вірус повторно. Тому питання вакцинуватись чи ні не стояло. Я бачила людей, які хворіли дуже, які просто трупом пролежали днями і тижнями. Так що... І я чула, що якщо ти в першого разу переніс легко, це ще не означає, що другого разу або третього разу буде так само. В мене брат та його дружина, вони вже по 3 рази перехворіли коронавірусом. Нині на вибір жителів громади є 2 вакцини – Pfizer і CoronaVac. Медперсонал стверджує, бажаючих щепитися вистачає щодня, але справжній наплив був у жовтні-листопаді. Це дало змогу суттєво знизити захворюваність наприкінці року. Після свят пункти вакцинації поновили свою роботу у звичному режимі. І тут чекають на всіх охочих. Вакцинованих на даний момент в мене 13 529 чоловік. По-нашому. З серпня місяця починаючи. Щоденно ми вакцинуємо приблизно 200 людей. Пункт вакцинації на базі амбулаторії номер 3, що у мікрорайоні Шахтарський, працює 5 днів на тиждень – з понеділка по п'ятницю. Усіх бажаючих зробити щеплення проти COVID-19 тут чекають з 8 до 16 години. Покровські судді винесли перше рішення стосовно вчителя, якого відсторонили від роботи за відмову вакцинуватися. Позов вчительки англійської мови до відділу освіти та навчального закладу суд задовольнив майже в повному обсязі. Скасовано наказ загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 12 Покровської міської ради від 5.11.2021 року про відсторонення від роботи в частині відсторонення від роботи з 8 листопада 2021 року вчителя англійської мови. Зобов'язано школу допустити вчителя до виконання своїх трудових обов'язків. На оскарження у сторін відповідачів є 30 днів. Однак рішенням суду передбачено негайне повернення вчителя до роботи із виплатою заробітної плати за місяць вимушеного прогулу. Загалом на різних стадіях розгляду у міськрайонному суді Покровська перебуває 17 заяв від працівників шкіл, Донецького технічного університету, Укрзалізниці та музичної школи, яких за відмову вакцинуватись було відсторонено від роботи. Міський голова Руслан Требушкін продовжує відвідувати дитячі будинки сімейного типу. Напередодні ввечері він зустрівся із 2 родинами, які виховують прийомних дітей. З подружжями та дітьми сімей Беліцьких та Кошарних поспілкувались і мої колеги. Вже 14 років подружжя Беліцьких виховує прийомних дітей та навіть має онуків. Зараз у них 10 дітлахів, 9 з яких прийомні. І для них нові батьки стали не просто мамою і татом, а справжніми янголами-охоронцями. Бо вміють знаходити підхід до кожної дитини та долати чималі труднощі, яких, до речі, не бояться. Вони вчать мене. Ну, вчать нас, вчать мене, вчать мужа. Вони вчать нас бути батьками. Не ми їх, а вони нас. У кожного своя судьба, свої тропинки. Ви знаєте, іноді у них стільки опиту, що вони з нами не діляться, а не ми з ними. Ми допомагаємо їм, а вони нам допомагають. Старша прийомна дочка Карина живе у сім'ї Беліцьких вже 14 років. Каже, конфлікти, звісно ж, іноді трапляються, однак швидко вирішуються, і це головне. Зараз дівчина навчається, але намагається допомагати батькам у вільний час. Готуємо і кушати, мамі допомагаємо, так як мама виложилась на нас тоді, коли була я ще маленькою. А зараз ми допомагаємо вже в повній мірі самі.
Новенький в сім'ї – 15-річний Максим. Він обживається тут з літа. Хороша сім'я, дружна сім'я. Нравиться в цій сім'ї. У житті кожного з дітей є місце і для творчості, і спорту, і навчання. А ще тут обожнюють гостей. Радо приймають і міського голову. Приїхав к вам по заданню. Дев'ята. Привіт, Деда Мороза. Говорять, що ви себе хорошо вели цілий год, правда? Так. Ну от Дед Мороз поручив подарити вам новогодні подарунки. Спасибо большое. Беріть. Міський голова поспілкувався із дітками та батьками, пригостив солодощами, а потім і загальне фото на пам'ять зробили. Потім завітав у родину Кошарних. Подружжя В'ячеслава та Людмили виховують шістьох прийомних дітей. Приїхав поздравити вас зі всіми новогодніми праздниками, пожелати, щоб ви обов'язково дуже добре вчились і слухали маму і папу. Діти раді не тільки подарункам гостя, але й новій сім'ї. Я привыкла уже до всех, родители хорошие, нравится мне тут очень сильно. Я не хочу даже отсюда потом уходить 18 лет. Живем дружно, не ссоримся. Поки діти розглядали подарунки, мер поспілкувався із батьками, вислухавши проблемні питання, які їх турбують. Сьогодні якраз задавали питання по поводу устройства дітей в школу. Как бы хотелось бы получить помощь. Очень приятно было детям подарить подарки, потому что, как говорит мама, папа, дети послушные, слушаются, хорошо учатся. Правда, в школу еще не ходят, но мы надеемся решиться этот вопрос. Очільник міста побажав дітям, щоб росли слухняними і щоб всі мрії збувалися. У другій частині нашого випуску ви побачите такі сюжети. Для оренди мало, для продажу забагато. Огляд Покровського ринку нерухомості. Учні Покровського професійного ліцею поринули у витоки становлення вугледобувної галузі в нашому регіоні. За освітою економіст, в душі митець. В Покровську відкрилась перша персональна виставка Наталії Кандали. Близько 10 варіантів житла в оренду та більше 200 на продаж – такі пропозиції мають сьогодні покровські риелтори. Наскільки змінився ринок житла за останні кілька років, скільки коштує винайм житла та від чого залежить його вартість, з'ясовувала Єлизавета Білянська. Останні кілька років ринок житла в Покровську постійно змінюється. Все більше квартир та будинків пропонується для продажу та все менше для оренди. Громадяни, яким доводилось стикатися з орендою житла в місті, зазначають, вибрати є з чого, проте дорого. Зараз знайти легко, але дорого. Но зараз багато квартир, у мене багато знайомих здають і клієнтів не можуть знайти, але дорого. Зараз 1000-3-4 стоїть сама оренда і плюс комунальні услуги. Платить приходится 5 тысяч за однокомнатную квартиру. Как вважаете, это... Дорого, дорого. Потому что зарплаты сейчас такие у нас в Красноармейске больших нет, чтобы платить такую сумму. Ця трикімнатна квартира в центрі Покровська вже кілька місяців очікує на господарів. За її оренду просять 3 тисячі гривень на місяць, плюс ще й комунальні послуги. За словами ріелторів, такі оселі здати проблематично, бо занадто дорого. Більшість шукає однокімнатні квартири, вони дешевші. Найдешевша квартира – це 1000 гривень. Це, ну, це просто квартира під ремонт, однокомнатна. Якщо брати квартиру, яка в основному користується спросом, це квартира в жилому стані, з мебелью, з технікою, то однокомнатна від 2,5 тисяч гривень, двокомнатна від 3,5 тисяч гривень. І доходить стоїмость однокомнатна до 6 тисяч гривень за місяць, а двокомнатна до 8 тисяч гривень. Сьогодні спеціалісти Центру нерухомості можуть запропонувати для оренди в Покровську 10 варіантів квартир та лише 2 будинки. Найчастіше оселю шукають переселенці та молоді сім'ї. А от варіантів для купівлі більше. В агентстві мають близько 200 будинків та 40 квартир. І хоча ціни на житло значно виросли, попит на них лише збільшився. Найчастіше вартість визначає власник, і залежить вона від багатьох факторів – стану житла, його розміру, місця знаходження. Если брать однокомнатные на микрорайонах, в среднем стоимость начинается от 10, это квартира под ремонт, и ну, дальше идут цены, если с ремонтом, до 14, 16, 17 тысяч долларов. Опять же, зависит от состояния и наполнения квартир. Есть квартиры, продаются с мебелью, а есть пустые. От этого тоже зависит цена.
Щодо будинків, в середньому вартість однієї сотки в центрі міста складає близько $1000, у віддалених районах – 500. І ціни на будинки варіюються від 80 тисяч гривень до $250 000. Через малий попит найдешевше житло можна придбати у місті Роденське. В 2-3 рази менше коштує нерухомість і в сусідньому Мирнограді. У музеї шахтарської слави побували сьогодні учні Покровського професійного ліцею. Через кілька днів у них розпочнеться виробнича практика на шахтоуправлінні Покровське і знайомство з історією вуглевидобувної галузі та найбільшого вугільного підприємства України. Саме на часі. Що побачили юнаки та які враження отримали у сюжеті моїх колег? Ці хлопці – майбутні електрослюсарі підземні. І незабаром на них чекає перша в їхньому житті практика на виробництві, яка проходитиме на шахтоуправління Покровське «Мединвест Покровськвугілля». Аби познайомити юнаків із особливостями професії, історію виникнення шахтарської галузі та її трансформацію, для них проводять екскурсію музеєм шахтарської слави. В музеї установлены очень современные стенды. Они интерактивные. Мы познакомились не только с историей строительства шахты, не только с нашими предприятиями, партнерами, с которыми мы работаем, с историей возникновения вообще добычной нашей угольной промышленности. А также еще дети посмотрели новые стенды, где показана история. История возникновения, история развития шахтерского труда. У музеї шахтарської слави усі стенди, експонати та експозиції присвячені вугледобувній галузі та шахтоуправлінню Покровське. Якщо з тієї сторони стенда ми з вами бачили, що кріплення в лаві було дерев'яне, все вірно, то тут ми вже бачимо секції механізованої кріпки. Музей постійно поповнюється новими локаціями, і в учнів ліцею була унікальна можливість першими ознайомитися з довгою експозицією, інтерактивним стендом. Каким образом добывался уголь? С помощью какого инструмента? Кирка. Кирка, обушок. Правильно. Поддерживалось только каким креплением? Деревянным креплением. Да? То есть, если сейчас у нас есть уже металлические секции механизированного крепления, то здесь деревянное крепление. Ручной полностью труд используется. В виде транспорта что у нас используется? Лошадь. Лошадь, которой уже цеплялись вагонетки. Також хлопцям розповіли, як ведеться видобуток вугілля сьогодні, як виглядає проходка і лава, які завдання виконують гірники та інженерно-технічні робітники під землею. А ще в музеї можна проїхатись на електропотязі та на власні очі побачити, який шлях проходять гірники, аби дістатись до запасів чорного золота. Дети не знают воочию, что такое шахта. Они ни разу там не были. Они видели только по учебникам и поэтому на картинках, скажем так. И поэтому для них, конечно, это очень важно, как адаптация. Адаптационный момент, чтобы они понимали, какое это предприятие, что оно несет, какие виды техники, как это все работает. И майбутні шахтарі по бачному залишились задоволені. Без прошлого не бывает будущего. Приятно познакомиться с историей предприятия, на которой я буду в будущем работать. Мне понравилось вот этот стенд. Очень классный, очень информативный. Вот мне понравилось, как мы катались по выработке на электровозике. А вже через тиждень хлопці на практиці побачать, як працює шахта, яким складним та багатогранним є процес вуглевидобутку і як від роботи кожного механізму залежить безпека тисяч працівників. 12 січня в Покровському історичному музеї відбулася презентація першої персональної виставки мешканки «Удачного» Наталії Кандали. Привітати майстриню з такою важливою подією завітали її друзі, рідні, а також люди, які цінують творчість та мистецтво. Побували на заході і мої колеги. Це Наталія Кандала. Їй 22 роки, за плечима 5 років вишу, диплом з відзнакою і економічна освіта. Але в душі Наталія – митець. І це її перша персональна виставка картин та витинанок. Створювала вона ці 40 надскладних робіт доволі тривалий час. Ця колекція створювалася з 9 класу, з 13-го року. Вот, всього по чуть-чуть. Рисувати почала в прошлому году літом. Начинала с акварели рисовать. Вот даже можно наблюдать две картинки акварель, с акварели. А в основном я вот, душа моя лежит к витинанкам все-таки, так как начался мой творческий путь именно с них. До речі, Наталія не перша творча людина в родині. Бабуся також творить, але в публіцистичному напрямку. Я пишу. У нас різні
разные увлечения. В основном я филолог. Это накладывает отпечаток, наверное, на все мое видение, сознание. Но я увлекаюсь тем, что творит Наташа. Символічно те, що історична подія в житті дівчини відбулася у стінах Покровського історичного музею. І талант молодої майстрині дуже вразив працівниць закладу. Дуже цікаві витинанки. Я, як людина, яка цим ніколи не займалася і навіть уявлення не маю, як це робиться, я дійсно бачу, наскільки це така копітка праця і навіть не уявляю, наскільки це складно робити саме такі шедеври. Мені, наприклад, дуже сподобалась ось квітка гібіскус. Дійсно, по ній видно, що вона настільки складна. Настільки ж залишились задоволені роботами майстрині усі відвідувачі її першої персональної виставки. Я дуже рад, що молодь щось нове іще, розумієте? Мені цікаво дуже, розумієте? У нього мислення якесь, бачите, пространство, не закомплексоване, як говориться. Дуже цікаві у нього роботи, красиві. Тобто ми лично це бачимо перший раз. Подобалося. Хороші роботи, все зробили. Хороші. Персональна виставка Наталії Кандали працюватиме в Покровському історичному музеї до 14 лютого. Ось таким побачили цей день мої колеги. Завтра будуть нові події, про які розповім вам, як завжди, о 19:30. А зараз до побачення. Хай щастить!